Всім привіт, з вами Ігор, і ви вже, мабуть, зраділи з картинки відео чи з назви відео, що буде от у мене консультація на каналі. Добавляю я таку функцію. Довго я про це думав і наконець-то розродився. Да, ви вже, мабуть, думали, ну нарешті вже думаєте, нарешті Ігор вже вирішив таки зробити консультацію, бо справді. Дійсно, багато таких є прохань в коментарях, майже під кожним відео є коментар, хоча б один, а то й два, як з вами зв'язатися, дай свій номер телефону і т.д. і т.п. До речі, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ для економії коштів на платіжках, на теперішній дорогущій електроенергії, сонячний колектор і вітрогенератор. Заходьте все в опис під відео, там всі будуть посилання на плейлисти, там дивіться, що вам цікаво. О, ну і мабуть, вам цікаво, чого ж я раніше це не зробив і що мене сподвигло нарешті. Ну, вирішив я, так би мовити, два питання вже. О, перше, це мене завжди збивало з толку, оце таке, дай свій номер телефону, мене люди просять, да, там пишуть, дай свій номер телефону, як я можу дати свій номер телефону на всю країну, його, да, засвітить, там вони картки прив'язані до цього, банкінг, отай весь, акаунти, гугли, ютуб, оце все прив'язано до мого номера телефону, я його буду сіти. І ось я сижу, от буквально на днях ріжу часничок, обрізаю, о, і мене осяяло. Я собі так, як по голові щось наче стукнуло. На нащо давати свій номер телефону, якщо я можу купити той пакет, самий дешевший, якийсь другий номер, і спеціально номер завести телефонний для консультацій. Чого мені ця думка раніше не прийшла? Я взагалі в шоці. Я вже купив пакет, вже його активував, самий дешевший лайф, це лайф пакет. Ну, лайф купив, яка різниця, я так довго думав, що вам краще було б, Київстар, лайф чи той Мудафон, але, ну, завжди знайдуться люди, які будуть там, ну, на якомусь другому операторі, так, щоб сказати, що якийсь оператор переважно має кількість більшу своїх абонентів в Україні, то нема такого. Всі ці оператори мають приблизно однакову кількість абонентів, тому я просто пішов, купив самий дешевший. Друга причина, чого я з цим давно це не зробив, цю консультацію, я не розумів, навіщо воно взагалі людям потрібно. Якщо в мене є куча відео по тому тепловому насосу, ну, найбільше потреби консультацій по тепловому насосу, іменно саморобному. О, я так дивлюся по коментарях. От, якщо в мене є куча відео, там дивіться, все є, там на що вам ще так консультація. Але я тепер зрозумів, що виявилася, так би мовити, така вирисувалася для мене. Я вже це побачив. Така категорія глядачів, яка не хоче дивитися моїх відео. Тобто як не хоче? Вони просто не хочуть витрачати час на перегляд усіх отої величезної кількості відео, бо самі розумію, у мене їх вже немало в плейлисті про тепловий насос, наприклад, а їх ще ж тим далі, чим більше, там їх уже десятки тих відео, і вони не коротенькі, і винайти якусь корисну інформацію може бути для людини досить важко. Як один мені писав, мій час занадто дорогий, щоб ото сидіти годинами, передивлятися твої відео, мені треба консультація, хоч там і не безкоштовна, але людина хоче отримати за короткий час, цінуючи свій час, потрібну інформацію отримати відразу. О, тоді, ну, я так подумав, оце зараз і думаю, що чому б не надавати ці консультації, якщо є така потреба у людей. От, оці я два питання вирішив, оце зрозумів, друге оце, да, що є така категорія людей, дійсно, що згідно навіть платить гроші за консультацію. О, і вирішив питання з цим мобільним номером, телефоном, просто другий номер завів, щоб своїм не сидіти. То, тепер це мені вже легко все здається і реально. О, ну, тепер же ж всіх, мабуть, цікавить, скільки це. Це плата чисто символічна. Я думав спочатку 100 гривень за годину поставити, а потім мені підказали, що краще став 120, тобі просто буде легше рахувати. Ну, наприклад, 120 година, півгодини 60 гривень.
10 хвилин 20 гривень, 20 хвилин 40 гривень. Бачите, як все просто. Якщо 100 гривень за годину, там все набагато буде важче. Рахувати те всі хвилини. О, а це 20 гривень, 10 хвилин. Що це таке? Це взагалі не гроші. Це я навіть хлібину не куплю. Це я за годину наговорю на 3 хлібини. Навіть цей зараз вивчення мови онлайн, і то за годину, мабуть, беруть 150, 180, 200 гривень. Щось я таке чув приблизно. О, а ну, що ж ти за годину вивчиш? Це ти годин треба, знаєте, скільки оплатить. А тут я можу за 10, 15, 20 хвилин, ну за 30 я можу багато що розповісти про тепловий насос той саморобний, відповісти, мабуть, на всі запитання. О, так що я вважаю, це чисто символічна така плата, і вона, я думаю, нікого з вас не стримає там, щоб отримати цю консультацію. Якихось 20 гривень, ну це взагалі нічого, це навіть хлібина не купиш. От, так що дзвоніть, виділяю я для цього працювати сразу. Консультація починає відразу день виходу цього відео. От сьогодні вже можете ввечері дзвонити. Виділяю я 1 годину поки що для цього. Увечері, ну такий самий оптимальний час, як мені здається. Ну може потім щось зміниться, але якщо зміниться, я буду це казати або писати в першому коментарі там під відео, в закріпленому, якщо будуть якісь зміни. Виділяю я поки що зараз для експерименту це вечірня година з 9 до 10 вечора. 1 годину кожну добу. Кожну добу. Так що можете кожен день дзвонити з 9 до 10 вечора. Я думаю, саме такий оптимальний час. Ну, для мене, я вже начебто і вільний від усіх робіт, там на городі я вже нічого не роблю, вже вдома, готуюся спати, лягати, і можу цей годинку виділити для вас, відповідаючи на якісь запитання. Поки що я роблю після плату, тобто дзвоните, можете відразу навіть під час дзвінку перекинути мені якісь там кошти, якщо вам так зручно може буде, мабуть, самий оптимальний варіант буде відразу. Ну, дозвонилися зразу, якщо, звісно, у вас буде працюватися, бо у мене, наприклад, планшет там він від Wi-Fi, інтернет, а картка вставлена. Якщо у вас буде і мобільний інтернет, і дзвінок, то щось не буде робити. Тоді, звісно, після плати. Якщо ви можете відразу, то можна відразу. О, а можна після плати. Я поки що надіюсь на чесність своїх глядачів. У мене, я дивлюся, така зібралася більш-менш серйозна аудиторія на каналі. Дорослі, серйозні люди, які не будуть мене на 20 гривень дурити. От. Так що, якщо, звісно, вже почнуть дурити, вже зроблю, вимушений буду зробити передоплату. Я надіюсь, до цього не дойде. О, так що я вважаю, це і для вас буде хорошо. Ну, взагалі, я спочатку робив, думав, взагалі безкоштовну консультацію, але ж самі розумієте, що таке безкоштовна робота, якщо вона довго. Це можна щось один раз там робити, один день, 2 дні безкоштовно, потім воно мені набридне, потім я забуду, потім якесь там не захочеться мені, там ще щось буду шукати причини, аби тільки не. А так я хоч за такі символічні гроші, ну, вже буду якусь відчувати відповідальність. У мене є година якась там, да, ввечері, наприклад, поки що така година, я буду відчувати, що треба, бо за це люди платять гроші, як би так, щоб воно, тобто, для вас ж буде краще, буде, ну, якщо це буде хоч якась символічна оплата, бо я ж кажу, якщо це зовсім безкоштовно, то самі розумієте, як воно буде робитися. Воно кожному надоїсть щось робити дуже довго і безкоштовно. Кожному. Це один раз, я ж кажу, 2 рази, то це ще таке. От. Начебто все я сказав. Номер телефона буде в першому коментарі закріпленому. Можете дзвонити відразу в день виходу відео. З 9 до 10 це я вже сказав. Оплата я сказав. Вартість. Ну, все, що я сказав. Може, якісь ще там будуть прохання, побажання, рекомендації. Пишіть це в коментарях. Все читається, все відповідається. От, і я вважаю, що ця функція добавочна така, да, консультація, це досить так розширить
мій канал, як так би мовити, ну, піднесе його трохи вище, цей канал, да? Так би, і я вже буду впевнений на 100%, що з консультацією, з моїми відео у вас точно все получиться. Точно, це 100%. Хоча там і відео хватає вже інформації, щоб у вас все вийшло. Але ж буває, да, дійсно, якісь чисто такі особливі ситуації, індивідуальні. Ну, взагалі-то з тепловим насосом вода-вода. Це кожна ситуація особлива, індивідуальна. Нема таких дві похожих, щоб все як було точно, як у мене. Ну, буває, звісно, таке, ну, рідко. О, а загалом-то в більшості випадків кожного якась своя ситуація, і я, ну, можу якусь цю ситуацію не пропустити своїх відео, не врахувати, не висвітлити її, для чого я й роблю цю консультацію, щоб кожен індивідуальний випадок був розглянутий, був щось порекомендоване з мого досвіду, з моїх знань, те, що я вже маю, буду намагатися чимось допомогти. А я ж кажу, така символічна плата вас не має стримати, дзвонити до мене. Ну що таке, 20 гривень, дійсно, людоньки, це нічого. О, ну і все, що я хотів сказати на сьогодні. Так що до зустрічі, до нових відео. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що не зрозуміло. В наступному відео зроблю, може хтось дивиться зараз з тепличників. Є в мене схема. Багато мене вже просили до цього показати, розказати, як я бачу опалення тепловим насосом теплиці. Теплиці, он, я знаю, що багато є тепличників в Україні. Я не знаю, чому так мало використовуються теплові насоси. В основному дрова, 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 але я сам тримав теплицю. Знаєш, таке за дрова, це просто жах, особливо вночі, як вставати топить, там парить. О, так що розкажу в слідуючому відео. Кому цікаво, чекаємо слідуючого відео. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Забув сказати, додаю до відео номер карти моєї приватбанківської в опису під відео, в самому низу. От, так що все дуже просто. У кого є онлайн 24 приват, та не тільки приват, Ощад є 24, там, чи Моно 24, я не знаю, чи є таке Моно. Кого немає, якраз час його зробити, бо це дуже зручно. Я взагалі, коли тільки зробив оцей Приват 24, я, ну, я в шоці був. Настільки це зручно і настільки дешевше, не витрачаєш час, не ходиш на ту почту по банках, не стоїш по тих чергах. Ну, взагалі, в кого ще немає, раджу, дуже раджу це зробити. Ну, все, тепер все, все, до побачення.